Війна накладає на кожного свій відбиток. Про те, що українські військові, які беруть участь в АТО, потребують після психологічної допомоги, говориться вже не один рік. Частково таку підтримку вже впровадили, зокрема, за допомогою волонтерів та різних громадських організацій. Однак наразі виникла інша проблема – питання якості таких послуг. На жаль, поряд з високопрофесійною діяльністю ентузіастів-фахівців, ми бачимо все більше випадків небезпечного для нашої аудиторії аматорства, профанації діяльності, зокрема, безпідставне використання терміну «психологічна реабілітація» для тих процесів, що не можуть бути так названі. За словами експертів, кваліфікованих фахівців, які б насправді були глибоко обізнані в питаннях психологічної реабілітації військових, не вистачає. Натомість люди, які таку допомогу лише імітують, порушуючи при цьому і лікарські, і етичні принципи. Вирішити проблему, впевнені фахівці, можна, створивши та затвердивши врешті єдину для України стратегію психологічної допомоги бійцям АТО.